Доброго дня усім! Сьогодні ми проводимо урок математики для учнів перших класів Одеської школи номер 31. Послухайте діалог дівчинки-розумниці та мудрого котика. Усім привіт! Котику, що ти читаєш? Що? Вітаю вас, друзі! Дівчинко, я тримаю у лапах машину часу. Ти вирішив посміятися наді мною? Це ж звичайнісінька книжка. З часом не жартують. Сьогодні ми здійснимо подорож у минуле. Дізнаємося, коли винайшли годинник і поділили час на складові частинки. Нагадай, будь ласка, як ми називаємо їх зараз? Напевно, ти маєш на увазі години, хвилини та секунди. Так, а в давнину, коли люди про них ще не знали, час вимірювали швидкістю згорання палиці. Але ж вона могла бути різної довжини або товщини. Дерево сухе чи вологе, а сире дерево повільніше горить. Звісно. Тому й час тоді вимірювали не точно. Пізніше древні греки винайшли водяний годинник. Він складався з двох посудин, розташованих на різній висоті. У вищу посудину наливали воду, яка через отвір знизу переливалася в нижчу посудину. Але таким чином можна було визначити лише проміжок часу, який минув, а не дізнатися, котра година. І води в посудину щоразу могли налити різну кількість. Саме так. Потім на зміну водяному годиннику прийшов пісочний. Я знаю, пісочний годинник – це герметична посудина, звужена посередині. Через цей вузький отвір пісок пересипається з однієї частини годинника в іншу. І навпаки, цей процес щоразу триває однаковий проміжок часу. Бо кількість піску не змінюється. Правильно, дівчинко. А от перші механічні годинники, якими ми користуємося й досі, з'явилися у 18 столітті. Ми можемо лише уявити, скільки цікавого сталося за цей час. Відбуваються дивні речі. Що сталося? Я знайшла у своєму зошиті дивну записку. Ось, прочитай. Миколці виповнилося 7 років. Літні канікули тривають 3 місяці, а весняні – 1 тиждень. Тиждень складається з 7 діб. Бачиш, тут зашифрована якась інформація. А цей Миколка, хто він? Можливо, один із моїх однокласників? Дівчинко, не хвилюйся. Цю записку написав я, щоб підказати тобі тему нашого сьогоднішнього уроку. Ти мені не підказав, а навпаки, заплутав. Я досі нічого не розумію. Гаразд, поміркуй, чим схожі речення в записці. Так одразу й не скажеш. Сподіваюся, дітки мені допоможуть. В цих реченнях йдеться про час. Правильно, дівчинко. Випишіть із речень одиниці вимірювання часу в порядку зростання. Ось який у мене вийшов запис. Доба, тиждень, місяць, рік. Чудово! Отже, сьогодні на уроці ми розглянемо одиниці вимірювання часу. Як ви вже зрозуміли, тема нашого уроку – час, одиниці часу. Що ж таке доба? Доба – це час, протягом якого Земля обертається навколо своєї осі. Час, протягом якого проходить день і ніч. Починається вона опівночі в 0 годин – та триває 24 години. Давайте згадаємо з уроків природознавства, з яких частин складається доба. Це
Ранок, день, вечір, ніч. Тиждень складається з 7 діб. Дні тижня називаються понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Більша одиниця часу за тиждень – це місяць. Один місяць може мати від 28 діб до 31 доби. 12 місяців складають один рік. Рік – це 4 пори року. Весна, літо, осінь і зима. А зараз виконуємо завдання. Ми знаємо, що одна доба має 24 години. Знайдіть, чому дорівнює 2 доби. Один тиждень – це 7 діб. Скільки діб мають 3 тижні? Один рік – це 12 місяців. Знайдіть, скільки місяців мають 2 роки. Тепер давайте розв'яжемо задачу. Софійка відпочивала у таборі тиждень і ще 2 доби. Скільки діб відпочивала Софійка у таборі? Давайте згадаємо, скільки діб має один тиждень? Так, один тиждень має 7 діб. Та ще 2 доби. 7 плюс 2 дорівнює 9 діб. Отже, Софійка відпочивала у таборі 9 діб. Рекомендуємо опрацювати сторінки 111-112 у підручнику та сторінку 37 у зошиті. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!